Запрошуємо до телеекрана бродівчанина Сергія Івановича Ковальчука, котрий 19 лютого відзначив свій день народження. У колі люблячої родини були йому висловлені найщиріші слова привітань, найтепліші слова подяки і поваги люблячої родини, голові роду Ковальчуків. Гарна українська сім'я Сергія Івановича, в якій зростали двоє синів, для котрих батькова наука стала першою і головною у житті. Отож, Сергій Іванович отримує привітання від сина Юрія, сина Віталія з дружиною Наталією. Наймиліша дідусева потіха, онучка Єлизавета, обіймає свого дорогого дідуся, шепоче йому найкращі, по-дитячому щирі та ніжні слова привітань з нагоди дня народження. Дорогий наш тату, коли вступаєш в літо днів, зоравши частку свого поля, ми хочемо, щоб засів твій зеленів, і ласкавою була до тебе доля. Щоб все, що сіяно на ниві, зросло і дало врожаї. Щоб були довгі дні щасливі, і мрії, літа і дні. Вінок найкращих слів, привітань та побажань, виплетений рідними та люблячими людьми. І це найкраще і найпромовистіше свідчення про доброту, мужність і людяність цього чоловіка. Спокійний, виважений, мудрий і водночас міцний, мов криця, у відстоюванні інтересів та захисту своєї родини. Люблячий чоловік, дорогий брат, хресний тато і дядько з усіма покладеними завданнями та обов'язками справляється на відмінно. Тому слова любові і поваги від люблячої дружини Ірини, мами Надії, тещі Софії, братової Ліди з чоловіком, швагра Любомира з дружиною, племінників Богдана і Мар'яни, похресниці Вікторії, сватів Марії та Івана. Нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні й літа, а тиха радість, чиста і висока, щоденно хай додому заверта. Бажаємо здоров'я, сонця у зеніті, любові, доброти і щастя повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Хай постійний успіх, радість і достаток сиплються до них, немов вишневий цвіт. Хай життєвий досвід творить з буднів свята, а Господь дарує довгих і довгих літ. А ще ми знаємо, що Сергій Іванович – талановитий учитель, в якого не одне покоління вдячних учнів, які пам'ятають, поважають і люблять свого учителя, звіряють свої кроки у житті з учителем. Відтак, хорошому сім'янину, вчителеві з великої літери і просто хорошій людині – цей музичний сувенір. Я до тебе йду, знов як малий, до тебе припаду. Ой, тату мій, в очах твоїх вогонь і сталь, душі твоїй, життя сувора даль. Батько, ти мене навчив, тільки правдою на світі жить. Батько, ти мене зростив, сильним, щоб терпіть, мужнім, щоб любить. Батько, ти мене просив, сину, гідним чоловіком будь. Батько, ти благословив на щасливу путь, на щасливу путь. Я вдячний Богу за ту честь, що приклад твій дав сил нести мій хрест. Ой, тату мій,
син, я твій син, я справжній чоловік. Батько, ти мене навчив, тільки правдою на світі жить. Батько, ти мене зростив, сильним, щоб терпіть, мужнім, щоб любить. Батько, ти мене просив, сину, гідним чоловіком будь. Батько, ти благословив на щасливу путь, на щасливу путь. Сильним, щоб терпіть, мужнім, щоб любить. Батько, ти мене просив, сину, гідним чоловіком будь. Батько, ти благословив на щасливу путь, на щасливу путь. Батько,